починаємо із огляду енергетичної ситуації у нашій країні. Адже вона поліпшилася і в Міненерго вже назвали попередні причини. Ситуація з відімкненнями світла в Україні покращилася, і заступник міністра енергетики пояснив, що це покращення пов'язане із погодніми умовами і ремонтами на енергооб'єктах. Водночас Микола Колісник наголосив, що існують ризики подальших ударів Росії по енергетичній інфраструктурі. Такий коментар він дав в етері телемарафону, говорить, що першочергове завдання енергетиків станом на зараз – підготувати об'єкти до опалювального сезону. Він повідомляє, що до 20 липня в Україні одночасно вимикали 4 черги відімкнень, однак нині ситуація покращилася і відключень стало менше через низку причин. Далі цитую. Подальше поліпшення з відключеннями пов'язане, перш за все, з покращенням погодних умов, жахлива спека спадає. Також це пов'язано з особливостями ремонтних кампаній на об'єктах генерації. Водночас він додає, що існують ризики продовження цинічних ударів Росії по енергетичній інфраструктурі. Заступник міністра пояснює, що зараз в Україні є дефіцит в енергосистемі внаслідок обстрілів 8 комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Якщо пригадаємо, то йдеться про оту першу таку масштабну атаку у цьому році, яка почалася ще у березні. І от звідтоді, у період березня, квітня і навіть травня, Росія продовжувала атакувати українську енергосистему. Це дефіцит генерації 9 гігаватів, досить значний об'єм, тому основне завдання енергетиків на сьогодні – втримати енергосистему в цілісності, наголошує заступник міністра. Разом з тим, я нагадаю, в Україні триває підготовка до опалювального сезону. Енергетики проводять ремонт на об'єктах генерації та розподілу електричної енергії. Це все дуже і дуже важливо для нас, тому що, скоріш за все, зимовий сезон видасться для нас складним, адже споживання електроенергії традиційно зростатиме. Зростатиме, можливо, у деяких випадках навіть більше, ніж влітку, коли ми говоримо з вами, перш за все, там за кондиціонери, ну, але також інші потреби українців, так, які збільшуються під час певних погодних умов. Ну, але бачимо, що зараз енергетикам все ж таки вдалося, бодай, трохи налагодити цю ситуацію, оскільки відімкнення у різних регіонах зараз стали трохи меншими. Сподіваємося, такої ситуації залишатиметься у всіх областях України, але тут є три важливі фактори. Перший – це робота наших енергетиків, яка триває упродовж тривалого такого відтинку часу. Друге – це наші також змоги десь трохи поекономити для того, аби електроенергії згодом було більше. Ну і третє – це те, про що, власне кажучи, розповідає Микола Колісник. Це цинічні обстріли від нашого ворога. Ворога, який продовжує тероризувати українську енергосистему. І тут, знаєте, усі наші голови повернуті у бік Заходу, у бік наших союзників, наших партнерів. Адже потрібна не лише допомога, яка полягатиме в генераторах чи зарядних станціях для війська або для критичних установ нашої країни, зокрема, там, наприклад, для лікарень, тощо. Тут ще й потрібно більше протиповітряної оборони для того, аби Україна могла захищати важливі енергооб'єкти.